Вітаю вас, дорогі телеглядачі. Ви дивитесь програму «Без протоколу». З вами я і ведучий Дмитро Василець. Сьогодні у нас в гостях екс-нардеп, політв'язень Надія Савченко. Вітаю. Вітаю. І от перше питання, я думаю, треба обговорити, це конкретно питання землі. Я тебе зустрів на акції у «Ніпродажу землі», і я поділяю цю точку зору, і ти поділяєш цю точку зору, і в нас різні політичні позиції, але все ж таки ми разом відстоювали все ж таки нашу українську землю, щоб її не продавали, щоб у агрохолдингів закордонних був лише договір оренди, а не право власності. Тобто, як ти дійшла до цього, і чому в тебе саме така позиція, а не така, як у більшості наших політиків? В принципі, напевно, з народження, тому що я люблю землю, я працювала на землі, в мене було село, я їздила з Києва в село до бабусі, я розумію, що земля годує, це не просто пусті слова. І розуміючи вже державні процеси в країні, я розумію, що держава є тільки тоді, коли в неї є своя територія, і ця територія захищена, безпека всередині і зовні. На даний момент в Україні йдуть процеси, на жаль, руйнації державності, тому що влада, яка приходить за 28 років, спочатку вона перебирала надра, ресурси і землю в своє власне користування, заводи, переходи, як то говориться, всю інфраструктуру, всю промисловість. Зараз вони пішли далі, вони вирішили, що вони навіть не хочуть працювати вже директорами заводів, вони просто хочуть шибати за це бабло. І для цього вони вирішили дорого-багато продавати землю всім, кому завгодно, особливо за кордон. Це дає, скажімо так, такий приклад зовнішнього управління держави. Я проти зовнішнього управління держави, да, в нас з тобою трохи різні погляди, тобто я проти зовнішнього управління і братів наших, як то кажуть, старших, да, з Росії, які дуже довго намагалися це робити, і дуже просто наших західних партнерів, завжди глибоко занепокоєних. Тому я вважаю, що от ми втратимо землю, втратимо державність. За суверенітет України в повному сенсі цього слова суверенітет. Адже я не розумію, як можна от просто виконувати вказівки за кордону. Для мене це, ну, якась дикість. Але ми бачимо, що така ситуація в країні є, і вона так постійно повторюється. І я так розумію, що вказівки з МВФ, вони більш важливі, ніж вказівки власного народу. І от ми бачимо соціологію, там більшість проти продажу землі, а в них навіть не питають. Тобто, якась дивна ситуація. В чому суть цієї ситуації? Річ в тім, що завжди ж керує той, кому ти винен грошей. Власному народу ти нічого не винен. Ну, да, народ заробив пенсії, да, платив бюджет, платить податки, ти повинен народу соціальні пільги. Але при цьому, коли в тебе є влада, є силові структури, ти вважаєш, що народу ти нічого не винен. І те, що вони завтра будуть виходити на Майдани і кричати «дайте нам поїсти, бо ми заробили, да, це наше», це завжди можна буде якось там закрити рота. А от коли ти винен гроші західним партнерам, а ти маєш свою власну нерухомість по всьому світу, де ці західні партнери можуть просто накласти на твою, на твою особисту вже нерухомість, штраф, ні, санкції, все забрати, конфіскувати, от ти зразу починаєш дбати про себе. Та і трися з ними. В Україні теж можна жити. Навіщо там в Італії, там в якихось інших країнах якась навіть нерухомість? Ну і забрали б цього Зеленського там дачу. Для чого вчити англійську мову в Лондоні, так? Ну, це ж невелика, насамперед, втрата, ну, з моєї точки зору. Ну, мені здається, що це з нашої точки зору, розумієш, Дмитро? У нас немає таких яхт, яка там 150 метрів і коштує, навіть важко уявити скільки. Для них, напевно, трошки по-іншому цінується життя, і людське життя, і земля. Дійсно, тут вся задача в тому, як буде далі керуватися держава. Тому що якщо не буде держави землі, в нас буде завжди повністю зовнішнє управління. Воно буде складатися із тих міжнародних корпорацій, які скуплять нашу землю в першу чергу. І ми будемо мати, на жаль, не Сингапур, який, як то кажуть, тигр із третього світу вперше. Ні. Ми будемо мати бананову республіку. 20 квадратних кілометрів оцих самих. Ну, там землю і не купували, звичайно. Але там теж просто входили транснаціональні корпорації, і наші політики зараз, особливо там, да, соросовського спрямування, дуже часто ставлять в приклад такі держави, які от ввели транснаціональні корпорації, і економіка почала відразу підійматися. Ми бачимо, що в чому виражається зовнішнє правління.
Під ринок землі вони готовлять, наприклад, ще трудовий кодекс. Ми бачимо, що трудовий кодекс, він абсолютно стає не соціальним. Якщо в нас все-таки країна, і вона написана, що вона соціальна. Вони не опублікували ще текст конкретно, але ж вони прямо кажуть, що він дискримінаційний щодо найманого працівника. Навіть Конституції України. Вони навіть порушують Конституцію України, тому що стаття 22, 24 говорить про те, що не можна приймати закони, які погіршують права людини. Цей трудовий кодекс буде погіршувати права людини. І для чого це робиться? Для того, щоб в Україні були всі, скажімо так, умови для західних партнерів або багатих людей, вони можуть бути не тільки західні, а й східні, які захочуть купити землю і матимуть, скажімо так, сприятливий клімат для дешевого робітника. Це так виходив Китай свого часу. В них дуже велика кількість населення, в них велика народжуваність. Вони всі працювали дуже багато, дуже здешево і дуже довго, по 12, по 16 годин, 14 годин тривав робочий день. Так, вони вивели б економіку в передову. Але для чого нам так впахувати, якщо ми можемо думати мізками? Не обов'язково ж все на праці, не обов'язково шити Гуччі, Армані, да, там, сутками, де наші дівчата так само десь в Одесі, як і в Китаї, сидять, це шиють. Не обов'язково там тільки на землі працювати і вирощувати, тільки сировину її продавати. У нас дуже багата земля, у нас цілком вистачає розуму для того, щоб складати економіку і виробництво на високу додану вартість і не продавати сировину за кордон, заборонити ліс вивозити, заборонити вивозити зерня, заборонити вивозити глину, кар'єр, пісок, граніт, все, літій. Ви зразу наповните робочими заводами, фабриками, скажімо, Україну. Їх будуть ставити в лізинг. Для чого треба продати землю? Ну, мені здається, тому що я вже не знаю, хто ким як керує. Цим людям, які приймають таке рішення, повинно бути абсолютно байдуже навіть до свого майбутнього тут. Їм же треба розуміти всім причому, причому і силам опозиційним так само, що якщо в нас заберуть зараз землю і продадуть, у нас буде точно зовнішнє керування, воно точно буде, скажімо так, із великих корпорацій світових. І політичні партії, які будуть приходити до влади, це будуть клони. Наприклад, клон християнських демократів Німеччини. Береться такий самий клон, так само навчених, ставиться такий клон в Україні. Розвивати якусь свою політичну силу в Україні, з якогось свого спрямування, своєї ідеології, буде просто неприлічно. Тому що прилічно буде брати те вже готове, що є, десь якась ідеологія, от ваша партія, от ваше правління. Так яка в них ідеологія? У них ніяка, але вона в них є. Ну, тобто демократична, демократія. Вони несуть демократію, демократичні цінності, виконують права. Ну, то за все добре проти усього поганого, чи як? Якось так, толерантність. Тут навіть не то, що за все добре проти всього поганого, а надмірна толерантність. Ну, я бачила такі приклади країн, і мені дуже не хочеться, щоб в Україні так було. Тому земля, от мені більше всього подобається, як про це говорять фермери. Ми можемо говорити про це багато, але ми зараз, да, от особливо, ми не працюємо в цьому секторі, як в бізнесі. А люди, які вклали і які повірили в те, що вони зможуть підняти, вони вклали ту великі гроші. У них кредити там, до 27-го року. І перед тим, як продати землю, її треба не просто, як кажуть, в кого є продати, да? Треба, щоб українець міг її купити. Поки ми з тобою не можемо її купити, поки фермер не може віддати борги, а взавтра він не зможе купити землю, от він її орендує, в нього техніка, да, в борг, в нього там посівні матеріали в борг, міндобрива. Завтра прийде якийсь багатий латифундист, купить цю землю, а в нього залишиться ця техніка, за яку треба виплатити кредити. А в нього немає чим, бо вже немає землі, на якій працювати. І куди йдуть цю техніку, правильно? Можна так само дешево продати латифундисту, якщо вона йому потрібна. А скоріше за все, вона йому і не потрібна. Металобрухт, роби з нею, що хочеш, хоч таксуй на тракторі або на комбайні, щоб віддати кредит. Ну, а от все ж таки, якщо подивитись на от, безпекову складову конкретно цього продажу землі, ми ж розуміємо, що навіть зараз, коли дуже багато землі в оренді у закордонних агрохолдингів, ми навіть зараз бачимо, що Україна імпортує картоплю. Ну, тобто, якщо 10-20 років мені сказали назад, що ми будемо імпортувати картоплю, я б думав, що це жарт, і ми б реально сміялися. Але зараз така ситуація. Тобто, ми вже навіть зараз, коли земля в оренді у цих закордонних агрохолдингів, ми маємо ситуацію, коли ми фактично не можемо, в принципі, виробляти їжу. І це, очевидно, що потрібно закупляти і за кордоном. Ну, це от з своєї точки зору. В цьому теж є небезпека. Це небезпека, причому продуктова небезпека. Ми не вирощуємо агрокультури, які вимагають затрату ресурсу.
Тобто вирощувати картоплю або ягоду садити, клубні, куди, які не виснажують так землю, але дають високу додану вартість, бо це більш дорожчий продукт, ми будемо десь в Польщі і закупляти десь звідти або ще де-небудь. А в нас будуть вирощувати рапс, соняшник, там, не знаю, кукурузу максимум, да? Тобто, ну, пшеницю максимум, і то таких там якихось сортів. Просто для того, щоб забивати землю, великі площини, великими об'ємами, і просто це експортувати. Тому, на жаль, у нас не, ну, не розвивається в нас агрокультури взагалі. Ми давно перестали садити сади. А, наприклад, зараз дуже в світі користується попитом волоський горіх. Звичайний волоський горіх. Ліщина дуже користується попитом. Ми могли б садити площами це просто. В нас це росте. І коштує, якщо в нас це коштує там $2, да, там кілограм, там це коштує $20. Ми могли б на самих горіхах заробляти. Ну, при цьому мізків не вистачає або совісті. А от ми вже багато разів були на мітингах щодо протесту, про так званий закон про землю. І я чомусь не бачив там так званих націоналістів, де вони всі. Тобто, де цей національний корпус, які верещали, що ми проти продажу землі. Де вони? Де ті там, правий сектор, там свобода та інше? То ми не бачимо реальної дії з тих, хто найбільше кричав з цього приводу. Тобто, тут дивна якась ситуація складається. Я не вважаю себе націоналістом. Я вважаю себе патріотом, але все одно, тобто, ті, хто кричали, їх зараз немає. Тобто, от, як ти вважаєш, їм просто занесли грошей, щоб позатикати рота, і вони його взяли? Ні, я вважаю, що вони всі йдуть, як є таке на слово, таке, йти в політику, вони всі йдуть в політику. Річ їм, що коли ми виходимо за щось боротися, не вилазять, мені здається. Ну, якось так, та вони там і не є, але вони є при політиці, це різні речі. У нас люди є, які виходять щиро. Да? От просто є розуміння в людини, будь-яке, чи то на самому простому рівні, що земля годує, що це рідна мати, її продавати не можна. Чи то людина, яка розуміє глобально, що це продуктова небезпека країни, національна небезпека країни. Читаючи цей закон, людина розуміє, виходить. А є люди, які виходять тільки, скажімо, під політичними лозунгами, тоді, коли можна, ну, зірвати, там, зібрати вершки, як то говориться, з якихось там протестних акцій. І вони розраховують, для чого робляться взагалі політиками протестні акції. Не просто, щоб захистити або зупинити якийсь там свавільний закон, а для того з прицілом, щоб сунути владу і перейти на їх місце. І от вони розраховують, який протест набере більше балів, скажімо так. От ні капітуляції, чи захисти ринок, ну, землю свою, да, проти ринку землі. Вони подивилися, комерційний підхід. Да, такий комерційний підхід. Вони подивилися, що от ні капітуляції, це може бути так потужніше, вроді вписується в їхню риторику всіх. От вони вийшли, подивилися на цей міні-майдан. Зради не трапилося, так? Особливо нічого і не вирішилося, але залишилось все, що Порошенко написав з Путіним. Багато грошей втратили, вони ж купували людей за гроші, звозили на Майдан і кричали ні капітуляції. Це їхня робота, скажімо, якщо говорити про самі Майдани. Автобуси, проплата людей, там обіди, добові, все решта. Я кажу про нормандський. Тобто ми нічого не втратили, але ми нічого особливо не сунули. В нормандському закінчився тим, що залишили всі домовленості, які колись Путін склав з Порошенком, ще з Порошенком. Просто Порошенка не було ні політичної волі, ні бажання виконувати. Він затягував війну. У Зеленського буде політична воля і бажання це виконувати. І воно почне потроху рухатися. Тому майданні капітуляції злився в каналізацію. Тепер друге питання стоїть на порядку денному земля. От тепер я думаю, що вони підійдуть до цього питання більш серйозно. Ну треба ж хоч на якійсь темі качати. Але тут треба шукати союзників всіх, да? Тому що потужність людей зупиняє от, навіть малими силами, ну як малими. Вони були ці акції просто не майданні, да, одна велика. А вони були роз'єднані, але по всій Україні. Ми одне одного навіть не знали, не бачили, але дуже в багатьох містах, селах проводилися. І влада це відчула і вже наче почала говорити, що до наступного року, ну, от, до кінця цього року, вони це закінчувати не будуть. Але ж це тільки виграний бій. Це все одно ще не виграна війна. Нам землю треба дуже конкретно захистити. Для цього треба якось дійсно дуже грунтовно до цього підійти. Ну, тобто вже є певні гарантії, що до наступного року вже не будуть підіймати закон до другого читання? Ну, ти ж знаєш, що гарантії від політиків отримувати ніколи не варто, бо їм ніколи не варто вірити. Є такі слухи, як то говориться, інсайди. А от чи будуть гарантії, я думаю, що все ж таки, ну, мені підказує здоровий глузд, що Зеленський зараз повинен зупинитися з цим питанням, і навіть МВФ повинно почекати. Все одно гроші ще не дало. Тому продати землю – це швидкий спосіб знайти гроші. Але ті закони, будь-які закони, які знайти вони пишуть про ринок землі… Гроші. Да, кредитні не гроші. Не гроші. Ну, да. Але річ в тім, що будь-який закон, який вони пишуть про ринок землі, він є дуже поганим. Один одного гірше. Я вже читала декілька варіантів, які там вносили.
І саме головне, що вони не розглядають концепцію цілісності держави. Не можна продавати землю при кордоні, так? Треба виділити землю під безпеку країни, під атомні електростанції, під хімічні заводи. Ну, от взагалі, да, якась інфраструктура, під перекидання військових частин, якщо раптом війна. Треба передислокувати армію, ти приїжджаєш, тобі треба поставити тут базу, тому що там десь треба розвернути поле захисне від ракет, а тобі кажуть, тут приватна земля. І ти не можеш захистити. Залізна дорога, тобі треба доставити десь там техніку залізною дорогою, забирати поранених, а тобі кажуть, там, ну, це вже приватна земля. Залізну дорогу прокласти. Поки що ще... Ну, може, років через 10 ми будемо в змозі це зробити? Ну, я думаю, що років через 10, при таких темпах керування уряду Сороса, Гончарюка, у нас, може, і України то не буде. Тому треба зараз захищати землю і розказувати їм кожну подробицю стосовно того, що ми розуміємо. Чого не можна продавати. Не тільки того, що на землі росте картопля. Ну, а все ж таки надра, які знаходяться в землі, це, ну, якщо земля – це приватна власність, то яким чином, наприклад, державі розробляти там нафтові родовища, там золото, там інші рідкоземельні метали, тобто, ну, а як тоді це все відбуватиметься? Тобто, якщо це державна власність, це очевидно. Прийшла держава, каже, ми тут будемо робити все. А якщо там буде якийсь власник, і власник цей буде знаходитися не в Україні, ну, тобто, яким чином, в принципі, це можливо, і це ж Конституція, і ця ситуація, нічого спільного немає тоді. Дімо, мало хто розуміє уже зараз людей, що, в принципі, в світі йде війна за ресурси. Хтось вважає, що це там глобальний заговор і в це не вірить. В світі насправді йде війна за ресурси. І земля дійсно – це не тільки площа, це куб. І ми зараз говоримо знову з Росією на перемовинах про російський газ, да, і транзит. А ми не дивимося і не вкладаємо гроші в голову розвідку, тому що у нас забрані запаси газу на 4,6 кілометрів. А на 8 кілометрів у нас дуже потужні залежі газу. Причому лінія така от харківський, полтавсько-харківський напрямок. Полтава більше по нафті. І далі йдуть газові залежі. З 8 тисяч кілометрів добувати важко, але Норвегія при вічній мерзлоті зараз добуває, ну якби там постійно холодно, зараз добуває з 8 тисяч кілометрів. І в них вистачає свого газу, вони ще годують так само Європу і не менш потужні в цьому виробництві, ніж Росія. Чого ми цього не робимо? Чому ми не вкладаємо гроші в геологорозвідку, щоб розуміти, де у нас що заховано в землі? Чому ми починаємо продавати землю дійсно на правах повної приватної власності, тоді, коли держава не зможе забрати свій стратегічний ресурс в землі, який знаходиться? От всі ці питання ніхто із депутатів не враховує. У мене таке враження, що вони або взагалі цього не розуміють, от, або вони його добре розуміють, але просто підло лобіюють. Ну, наприклад, такий як Мушак ще з покоління Порошенківського, да, оцих соросят. Зараз він теж десь пристроївся при владі, там якимсь радником при урядах. Він же ж просто дико це лобіював. Тому що в нього це бізнес родичів, йому потрібно от взятися українська земля. Як така людина має право не сидіти за те, що вона іноземний агент? Іде наш закон взагалі про лобізм, да, або ти іноземних знаєш, агентів. Просто немає Служби безпеки України. Є якась організація. Так. Це в нас окрема біда. Якщо б була, ну, це я, логічно, хтось вже сидів цього. Я хочу сказати, Дім, що я вдячна взагалі і тобі, і блогерам України, які підтримали це, так? Тому що, вроді би, здавалося, молоді люди, абсолютно, ну, таких новітніх напрямків, повинні б то цікавити там якісь IT-технології, яка там земля, ну, хто там з блогерів в землі копається. Ну, якщо продавати землю, це продавати батьківщину. Для мене це очевидні речі і дуже принципове питання. Я не розумію, в принципі, як можна взяти і продавати землю. Я можу там дивитися на інші країни, але це інші країни, це не країна, в якій я живу. І я думаю, що це очевидно, і для людей теж це очевидно. Ну, я думаю, що для того, щоб відстояти все ж таки нашу українську землю, ми ще не раз будемо змушені, на жаль, виходити на Майдан і доносити свою позицію до, на жаль, так. Так, владних кабінетів. Але от якщо от йти далі до інших тем, от... Я знаю, що в тебе дуже негативне відношення до режиму Порошенка було, коли він ще був президентом. І от як ти вважаєш, от Майдан, Революція Гідності, хто як називає, кому як подобається, всім видали Героя України. От. Тобі не здається, що це, ну, передчасне рішення, і воно дискредитує трохи, в принципі, звання Героя України, тому що ми знаємо, що там дуже багато, в принципі,
абсолютно випадкових людей. І їм всім дали Героя України. Ну, це нонсенс якийсь. Тобто, не вважаєш ти все ж таки таке рішення Порошенка наругою над державними символами, державними нагородами державними? Ну, це очевидно, як от з моєї точки зору, це плюндрування просто українського суверенітету та якихось ідеалів, на яких будується держава. Я до героїв Небесної Сотні ставлюся як до героїв. І поясню чому. По-перше, історія запам'ятовує імена небагатьох. Да? Героями може бути багато. Тобто навіть героїв, які випадково порізали тут, палець. А тепер розповідаю стосовно випадковості. Дивися, річ тім, що Майдан – це була така подія, да, або стихія, або таке явище, називаємо це, напевно, краще явище, в яке можна було занести взагалі за той період часу всіх людей, які померли по Україні. Навіть просто бабця від старості, бо не купила ліків. Пояснюю, чому. Це, ці герої – це символ того, що влада не зробила для того, щоб в Україні не було потреби проявляти такий героїзм або так помирати. Влада не забезпечила для людей нормального рівня життя. Да? Влада не забезпечила, щоб в нас не було безпритульних. Влада не забезпечила, щоб у нас лікували від туберкульозу. Влада не забезпечила нічого за 20, там, ну, на той час, зараз 8, на той час там, 3 чи 4 роки. Тому політичне рішення взагалі, от в нас герої, в нас же ж кожна влада має свої герої. При Януковичу вони були одні, при Кучмі інші, при Кравчуку, при Порошенку, Ющенку. Це все зовсім різні люди різного спрямування. Але їх всіх нам назначили героями України. За час Порошенка мене і СБУ, очільника СБУ Грицака, і героїв Небесної Сотні всіх зробили героями. Ну, якби зовсім протирічиві речі. Якби у нас люди самі обирали собі героїв десь там через референдум, і люди дійсно орієнтувалися там на подвиг якоїсь людини, це було б зовсім інше. Немає душі при вибиранні героїв. Це робить державна машина. Ну, а якщо подивимося на от іншу ситуацію з конкретними добровольчими батальйонами. Тобто всі ми розуміємо, що коїли в 2014 році, в 2015 році дуже багато неприємних речей, і, ну, які важко назвати військовими злочинами. І всі ми розуміємо, що по якійсь дивній випадковості всі комбати цих батальйонів, добровольчих, фактично, практично всі, вони отримали депутатський мандат і приземлилися після всіх цих буремних подій до Верховної Ради. І якщо я не помиляюсь, тільки один комбат зараз знаходиться у тюрмі. Це комбат батальйону «Торнадо». От. І в його випадку це закінчилось тюрмою, але в інших всіх випадках закінчилось це депутатськими мандатами та якимись секторами економіки. Як тобі не здається все ж таки дивною така ситуація? І чому от більшість комбатів опинилися в Верховній Раді? Ти знаєш, я бачила ситуацію так, як на Майдані, так і, як і на війні зсередини, і мені вже в цьому житті, напевно, нічого не здається дивним. Є така філософія буддізму, якщо ти не можеш це змінити, то просто прийми ситуацію, яку вона є. Що неправильно зробила, знову ж таки, державна машина? Ну, взагалі, неправильно зробила все. Починаючи від того, що довела до Майдану, потім Майдан, як це взагалі було, і потім, як були відправлені люди добробатами на фронт. Я говорила ще тоді, що ми будемо мати дуже великі наслідки криміналітету, якщо ми не поставимо армію в стрій. Тобто, добробатів треба було заводити. Да, були люди, які, ну, як добровільно йшли на мобілізацію. Вони йшли, дійсно, вірячи і захищаючи країну після того, як Росія анексувала Крим. Вони мали на це право. Але людей треба було ставити відразу в військові підрозділи. Просто наповнювати штати, робити звичайну мобілізацію, яка була, тільки з добровольців, не там примусову мобілізацію або призивну, а з добровольців. Але при цьому комусь було дуже сильно вигідно, щоб в країні був хаос, да, теорія хаосу. І дійсно запустили добробатів абсолютно окремими одиницями, почали розповідати і формувати такі нові структури, як там територіальні загони територіальної оборони. Це все була. Це все не ново. Це, ну, все тобто використовується. Вважаєш, що на першому етапі потрібна була кров. Чим більше, тим краще. Да, насильство, мародерство, вбивство. І без цього, я так розумію, вони розуміли, що війна не почнеться така серйозна. І тому саме от була така логіка подій. Тобто ми ж розуміємо, якщо щось відбувається, значить комусь це потрібно. І елементарно було зробити, щоб вони саме військові підрозділи йшли, і там, де є жорстка дисципліна та відповідальність.
Але були створені конкретно підрозділи, які, умовно, не мали на меті там відповідально відноситися до військових дій. Перше, ніколи не можна, знову ж таки, дискредитувати. От так, як ти хочеш побачити справедливості по відношенню до беркутівців на Майдані, ніколи не можна дискредитувати повністю кожну людину. Люди, які йшли добробати, вони були з різними настроями. Комбати, в основному так, які поповерталися і прийшли, були люди, які віддавали своє життя і помирали, на жаль, дуже швидко, тому що навіть не мали зброї, але дійсно щиро хотіли захистити. Не були навчені користуватися. Це в основному були дуже молоді люди, в яких ще були гарячі очі, які вірили в те, що вони зараз прийдуть, там, я знаю, груддю зупинять ворога і все буде добре. Тому це знову ж таки те, і це не ново, це теж технології, які використовують для того, щоб, наприклад, ну, це називалося, навіть в Радянському Союзі під час Другої світової війни були приблизно такі самі теми, коли називалися там штрафбати. І коли тебе відправляють штрафбат, ти або йдеш, або тобі стріляють ззаді в спину. І от добробати з Майдану, це було таке, як відправити в штрафбат на фронт, для того, щоб в Києві не почали, ну, скажімо так, не почалися процеси, коли дійсно можна втратити владу. Коли можна змінити саму систему. Це було б теж нелегко, повір. Це була б революція довша і кровава, і систему ми б так швидко не змінили. Але коли підвернувся такий момент, що почалась війна, можна було швидко зробити державний переворот, а не робити реальну революцію і міняти систему. І вони просто людей закликами от відправили, та люди самі пішли. Росія помогла в цьому. Не помогла б, може, ми б розбиралися в себе в Києві, і був би зовсім інший результат. Тому я не можу сказати, що в добробатах служили тільки негідні люди. І дискредитувати явище героя, людини, яка, розуміючи, що помре, все одно пішла на цю самопожертву, не можна. Те, що ми побачили результатом, як командирів батальйонів в парламенті, то да, це жах. Це жах. Це самий великий бруд війни, який виплив, знаєш, як то говорить, не тоне. От воно виплило на саму верхівку. І це страшно. І воно протрималось 5 років. Воно далі за цих 5 років робило корупцію, вбивало державу, вбивало армію. Оце страшно. Тобто ми це не змогли зупинити і побороти. А якщо подивитись на конкретний приклад, тобто якщо говорити взагалі, це окремо. А якщо ми подивимося на конкретний випадок, наприклад, батальйон «Торнадо», ми знаємо, що і комбат, і там його оточення зараз знаходиться у в'язниці. І вони герої чи ні? Вони кажуть, що з офіційних джерел, що їх арештували за те, що вони зупинили контрабанду і не давали режиму Порошенку торгувати з непідконтрольними територіями. Вони відстоювали Україну і таке інше. А інші батальйони, в принципі, отримували гроші і закривали очі на ці процеси. І ми бачимо, в принципі, що ну, десь воно, можливо, і досить і вірогідно. І так воно, мабуть, насправді і було. Вони герої чи не герої для тебе? Дмитро, знову таки, щоб розуміти ситуацію, треба бачити її своїми очима. Я можу говорити про те, що я бачила. Я чудово знаю, що війна – це така річ, що 100 метрів від себе ти далі не знаєш, що відбувається. Ти можеш бачити тільки те, що і розуміти, да? І правду бачити тільки те, що на 100 метрів від тебе, тобто твоє оточення. Я чула, тобто на той період, коли вже батальйони розвернулися, і, напевно, «Торнадо» створилося вже тоді, коли я була вже в полоні, я 2 роки не бачила і нічого не чула про діяльність ні Донбаса, ні «Торнадо», ні Київської Русі, там дуже-дуже багато батальйонів. І коли я повернулася вже в 16-му році, я їхала по фронту, і я чула різне. Тобто я чула від людей, які говорили, що коли вони там були в осаді, і тільки торнадівці їм допомагали, привозили ліки, там якісь хлопці з «Торнадо» приїжджали. Тобто я чудово розумію, що там є люди. Я чудово знаю, що контрабанда є скрізь. Це я бачила якби, теж своїми очима. Я бачила дуже багато і батальйонів, і збройних сил, і СБУшків, і поліції, яка це все кришує. Тому я думаю, що тут немає якоїсь правди одної в «Торнадо». Тут є все. Тут є грімуча смісь всього. І дійсно була контрабанда. І дійсно була допомога людям. І дійсно десь колись була надмірна жорстокість. Цього не можна іноді, на жаль, на війні уникнути. Тому що людина не справляється своєю психологічною здатністю зупинитися, да, як то кажуть, при першій крові. Зазвичай людина зупиняється, коли вже там остання капля крові.
Тому це страшно. Розбирати це як в судах. І мені неправильно завжди здавалося те, що в нас почалася існувати прокуратура Матіуса, військова прокуратура, яка почала існувати без військових судів трибуналу і якось вписалася, втусилася от теж на такі солодкі потоки в Генеральну прокуратуру і натворила дуже багато справ. І зараз сидить 8 тисяч добробатів, ну, добровольців. 8 тисяч людей. Тобто вони з різних батальйонів. Хтось дійсно, напевно, сидить по ділу за якесь мародерство, за якусь кражу. Когось, може, просто дійсно запресували. Там же не сильно то розбираються. І річ в тім, чому потрібно було судити такі речі військовим трибуналом? Тому що немає в Кримінальному кодексі України того, що, під що підпадає війна. Тобто на війні, да, дозволені ті методи, які не дозволені. Тобто убити людину на війні – це нормально. Тут питання йде в тому, як убити. А в Кримінальному кодексі України убити людину – це вже ненормально. І тут заборона. Розумієте, в чому різниця? Тому треба було виходити просто взагалі по-іншому. Тому торнадівців мені просто, хлопців, дійсно шкода. Вони попали в таку справу, і ми подивимося. Це ще епоха. Тобто їхня, як сказати, доля вже така, да, витримати цю епоху, і епоха буде ставити уже от тепер на зламі, буде знову ставити крапки над своїм, над «і», і вони можуть знову виявитися як героями, так і негідниками. Тут у нас... Не угадаєш. А якщо таке ж запитання буде до тих комбатів, які потрапили в Верховну Раду з депутатськими мандатами, можливо, до речі, вони взяли ці депутатські мандати, щоб уникнути від відповідальності за депутатську недоторканність. Вони для тебе герої чи не герої? Цих людей я знаю переважно більшу кількість уже особисто. Так? Я їх не бачила на фронті, нічого не можу сказати про те, як вони воювали, ну, крім, наприклад, Сергія Мельничука, там, Володимира Соляра, тому що, ну, з ними були в батальйоні. Решта я не бачила, як воювали, але я вже мала змогу бачити їх в парламенті. І я тобі скажу, що ці люди мерзотники рідчайші. Тобто я розумію, що... На жаль, ну і в армії теж так, да? Тобто до командного складу зазвичай доживають і дослужуються не самі найкращі. Самі найкращі зазвичай десь вмирають посередині, або залишаються на там капітанські ланки, як то говориться, або вмирають вперше в бою. А ті, хто виходить, дуже рідко буває таке, що командир дійсно якби, ну, заслуговує того звання. Те, що вплило в парламент, це було, ну не знаю, це... Сміття, яке, в принципі, маргінальне сміття, повинно було б десь бути похованим, але воно, на жаль, виплило на війні, і потім на війні жило 5 років. І я вважаю, що от, сидіти їм довше, ніж торнадо. Час повинен прийти так само. А от тобі не здається дивним, що якщо ми подивимося на розслідування щодо діяльності і добробатів, і людей, які пройшли конфлікт на Донбасі, тобто, досить інтересна ситуація, цікава, що ті, хто на високій посаді був, їх не чіпають. Тобто, ми ж розуміємо, що були скоєно дуже багато військових злочинів, але ні полковників, ні високих чиновників зовсім не чіпають. Тобто, таке, здається, така ситуація, що начебто є табу на, в принципі, переслідування високих чиновників, які віддавали накази. Як ти вважаєш? Називається «пов'язані на крові». Дмитро, ми всі люди хочуть жити в ідеальному світі. Да? Всі ми хочемо, щоб була справедливість, і всі ми чого віримо в Бога, більшість людей, тому що думають, що все-таки там суд Божий точно бачить уже всі гріхи і розсудить то по совісті. Хоча ніхто перевірити цього не може, покаже тут. Тому... є таке поняття «пов'язані на крові», да, або «пов'язані там, на контрабанді», на ще чомусь. Звичайно ж, гроші не здають, рука руку миє, вони будуть тримати вищі чини до останнього, завжди будуть назначати козла відпущення, як то говориться. І я не пам'ятаю, чи ми взагалі бачили от за своє життя свідоме хоч колись іншу ситуацію. ЦАПи відбували, були ще при історії моїх батьків, так само на заводах, коли проривалися до влади, да, до кормушки свині, там, найкраще годовані. А якщо що, наказували якогось майстера, електрика або механіка. Це несправедливість цього світу. Тому її важко виправити, да? Вона буде завжди боліти, її можна виправляти завжди тільки радикальною силою, а це приводить до ще більшої руйнації. А для того, щоб можна було це якось виправити, щоб всі люди доросли, ну, тої високої свідомості, що не треба там робити зло іншому, бо воно колись повернеться проти тебе, не треба там робити корупцію, тобі може вистачати там їсти стільки, скільки є, а не от зажиратися. Я не знаю, де такий ідеальний світ, і чи він коли-небудь буде. Ну, як ти вважаєш, чи відбудеться в Україні все ж таки розслідування, яке також буде відбуватися і на непідконтрольних територіях, і на території Російської Федерації щодо військових злочинів, які відбувалися на Донбасі?
Я думаю, що скорі за все ні. Демократія, ну, демократичний світ, да, чим стара Європа, от, коли люди входили, ну, навіть от, почнемо, не знаю, з нацизму, почнемо з розслідувань там, фашистських злочинів, проходять 50-100-90 років, і це якби входить в розслідування, вони дійсно розбирають. Якісь країни закінчують війну і не розбирають ситуацію, яка була історична, а просто починають жити далі. Сербія, Хорватія, вони сідали за круглі столи, які називалися там кабінетами справедливості, да? Вони розбирали кожну деталь. Чи буде це в нас в Україні? Мені здається, що ми пройдемо... До речі, кабінети справедливості – гарна ідея. Я думаю, таким чином можна вирішити, було б дуже багато таких от спірних моментів, які не дають прийти до миру, мирного врегулювання цього конфлікту. Дмитро, це можна зробити видимість. Немає у нас скільки часу і ресурсів, щоб в кабінеті справедливості розглянути кожен випадок, який був на війні. Ми навіть кожен вловити не встигли. Нас мільйони людей. Я поясню, чому, от, наприклад, цього так не буде. Можна, я думаю, що, можливо, навіть буде зроблена така от ситуація, як в Сербії, Хорватії. Вони коли йшли до цього, от вони там розбирали, дійсно, це було дуже важко. І дійсно, Нюрнберзький процес, так само трибунал осудив потім там генералів за це. Хоча й пройшло вже не так багато років, теж щось там більше трохи 20. Може, ми за 20 років теж пройдемо до цього процесу. Але я нагадаю, на порівняння з злочинами нацизму, нагадаю Варлаам. Якщо хтось не знає, да, це переможний Радянський Союз, коли залишилося дуже багато калік після війни, а їх дуже багато було, ну, тому що навіть і воювали люди, які, яких просто розривало. І міста були заповнені безпритульними, там, да, як у нас говориться. І люди просто, от, це були великі города, Москва, Пітер, ну, тому що там зазвичай легше всього якось прокормитися, попросити милостиню. І перед тим, як робити паради перемоги, от, ну, радянська влада, вона просто зачистила цих всіх людей. Їх всіх зібрали, вивезли на острів Варлаам. Вони там доживали своїх днів. Це були люди в конвертах. Це страшні історії, які ніхто ніколи не покаже. Їх підвішували, виносили на дерева, підвішували, бо вони були просто без рук, без ніг, для того, щоб вони подихали повітрям. Потім їх знімали, там, клали, кормили з ложечки. Це ще коли було хороше ставлення. Потім про це все програма там почала виділяти менше цих фінансування, і вони просто закінчували своє життя догниваючи. Якусь частину, я навіть не сумніваюся, що просто розстріляли або десь утопили, як кошенят. Цього ніколи не покаже історія. Цього не розбирав Нюрнберзький трибунал. Хоча розбирав злочини фашизму, ну, але не розбирав злочини переможців. Ми зараз бачимо якусь дивну ситуацію, коли там пільги, там 75% там знижка на опалення, таке інше. Тобто ми ж розуміємо зараз так об'єктивно, що держава, яка, в якої падає економіка, і вона постійно знижується ВВП, ми якимось чином не просто не зможемо фізично надати ці всі пільги. І це, по суті, конфлікт, який закладений в цих самих пільгах. І ми будемо бачити, як там водії маршрутки ставлять на коліна та щось вимагають від цього бідолашного водія. Ну, це не вважаєш дивним все ж таки такі процеси. Але ж ми знаємо, якщо очевидно, це все буде скорочуватися, тому що не може Україна, яка бідна держава, по суті, найбідніша з Європи, робити такі пільги, які не може собі дозволити, мабуть, Німеччина своїм громадянам. Дмитро, коли будеш йти в парламент, балотуватися депутатом, не забудь отак прямо і сказати це в своїй передвиборчій програмі. І ти побачиш, що за тебе люди не проголосують. Зеленський, коли йшов, люди не голосують за жорстоку правду. Да? Люди не люблять жорстокої правди, поганої правди. Їм краще солодка брехня. Коли Зеленський йшов, він же не говорив, що я знайду гроші для того, щоб вас накормити, продавши вашу землю, щоб дати вам пільги. Але при цьому він казав, що... У нас буде країна мрії, і в кожного українця буде економічний паспорт українця, куди держава буде класти гроші. А потім прийшли, це реально, дійсно можна зробити, так як він говорив. Тільки прорахувати по-іншому. Але чомусь рахувати полінувалися, бо цей прорахунок забирає в багатих і дає бідним. А це для них щось виявляється всіх важко. І вирішили рахувати по-іншому. Просто забрати у бідних останнє, продати і дати їм разову пайку хліба і води. От те, що ти говориш по виділенню надмірних пільг. У нас записано, да, що у нас соціальна держава. Ну, от вона так закладена в нашій Конституції. Я була, напевно, теж таки, один із таких дискусійних моментів, чому після повернення з російської в'язниці мене почали не любити. Тому що я перша, хто сказав, що в принципі, да, якщо ти атошник і якщо ти... боровся з живим і здоровим із війни, то треба відмовитися від пільг. Тому що
дійсно державна економіка держави не протягне допомагати здоровим, молодим, працездатним людям в такій кількості. У нас 450 тисяч людей, які мають учасника бойових дій. Це не тільки АТО, це учасники бойових дій ще з Афганістана, з миротворчих місій, в тому числі з Ірака. Тобто в мене два посвідчення учасника бойових дій. Одне з Ірака, одне вже з АТО. І ще Герой України. У мене три пільгові норми. І всі ці пільгові норми, вони абсолютно однакові в плані пільг. Тобто я плачу 25% за все. 75% за мене повинна погашати держава. Я не їжджу в метро або в транспорті, або в маршрутках безкоштовно. Я не показую посвідчення, тому що я плачу гроші. Бо я розумію, скільки ще таких людей, скільки людей літнього віку. І я чудово розумію, що ну, якби просто некрасиво цим користуватися. Причому, наприклад, така сама пільга, теж 25% у моєї мами, як в дитини війни. І виходить, у нас на родину 4 пільги. Ми можемо погасити, ну, я не знаю, пару разів всю комуналку, пару разів все. Ну, мама заслужила, наприклад, на це від держави за всі свої роки. Я вважаю, що такі люди от такого ж періоду, вони це заслужили. Я вважаю, що я можу поки що заробляти на себе сама. Зрозуміло. От ще таке питання. Яке... Ні, було б добре, якби у нас держава була така багато, що гасила все, але поки не гасить. У тебе була унікальна ситуація, ти могла подивитися, як от працює ФСБ, російські суди, і як працює СБУ та українські суди. Яка різниця? ФСБ, СБУ – це ЧК, НКВД. Ніякої різниці. Їх учила одна школа. Вони виходці із одної чекійської системи, яку побудували, да, яка переросла потім в КГБ. Вони кегебісти. У них однакові методи, у них однакові розмови, у них однакові підходи, у них однакова психологія. Немає різниці. В принципі, фабрикувати справу, що в Росії, що в Україні, це абсолютно елементарно, і вони на це заточені. На жаль, так само. Причому суди так само і в Україні, і в Росії далеко не досконалі. Я дуже сподівалася, що українська система буде кращою. Я боролася за це, поки була в парламенті, там тих 2 роки, поки між в'язницями. Ну, закон Зайченко, до речі, дуже багатьом людям реально допоміг. І реально, дуже так жалко зараз, що його немає, тому що зараз просто роками люди сидять в СІЗО і нічого не відбувається. Я думаю, дуже жаліє ще й Пашинський, Гримчак, і буде дуже жаліть Порошенко і Луценко, коли сядуть. Вони ж його відміняли, коли, тепер будуть жаліть. Коли сядуть? І, ну, одні вже сидять, другі теж, думаю, сядуть. Дійсно, я за те, щоб у нас був суд присяжних повноцінний, да? Я за те, щоб у нас були абсолютно стабільні суди. Для того, щоб розвантажити судову систему, я бачу, що нам десь треба входити в римське право, десь прецедентне право. Наприклад, в адмінсудах там простіше входити в якесь прецедентне право, щоб люди менше носили взяток і менше спорили за межу або за розвод. Тобто, от якісь такі речі, над цим треба працювати. І ну, ми дійсно хочемо мати справедливість, і дійсно хочемо, навіть ти задаєш стільки питань, на, от, де, ну, яка буде справедливість між там, добробатами і беркутицями, да? А от, між ополченцями, там, наприклад, і майданівцями. От яка буде справедливість знайдена? А в нас немає тих суддів, які дадуть тобі на це відповідь. І не знаю, що будуть. Зрозуміло. От знаєш ти, хто замовив справу кримінальну проти тебе? Це Порошенко, Грицак, там, Луценко. Тобто ти знаєш, хто стоїть за твоїм арештом в Україні? Ти ж розумієш, що була депутатом. В принципі, тоді, я думаю, що сказали з цього приводу, але ну, можеш ти озвучити цю фамілію чи ні? Та, звичайно. Порошенко замовив мене, напевно, на день третій чи тиждень третій, як я вернулася. Він зрозумів, що я йому не треба, не знав, що з цим робити. А Луценко з Грицаком просто виконували це завдання. Ну, його вдавалося виконувати довго. Да? Мене не зразу кудись поділи, хоча намагалися подіти і скоріше. Ну, от вони довго виконували це завдання, врешті-решт були щасливі, що виконали, отримали своїх героїв там, за це там, да? Лондонське навчання, ще там щось. Ну, зараз, знаєте, це така от історія теж, до кого мені шукати справедливості по відношенню до себе, от якби я дійсно на це так обурювалася. Чому мене, Героя України, який відсидів 2 роки в Росії, який захищав там Україну, посадили в Україні? Тобто, ну, де таке взагалі можна бачити? Тобто, в Україні. Але, да, але я в Україні, точно, тільки в Україні. Але я вже якось так на це дивлюся, розумію, що є, напевно, в світі набагато більше проблем, ніж моїх 3 украдених роки життя і здоров'я. А якщо 3 у в'язниці і рік іде за 5, то це 15 років украдених. Тому нічого. От, добре, зрозуміло. А от останнє запитання. От, як ти відносишся до партії Шарія? Якщо от я подивився так на, в принципі, політичні партії, які в нас є в Україні, брати ідеологічну саму складову, то, ну, мабуть, Шарій – це одна з небагатьох партій, там, де люди виходять не за гроші, тому що вважають, що він щось зміни на краще.
Як ти вважаєш, от як ти думаєш, зробить він політичну кар'єру і підтримуєш ти його, якщо, наприклад, у тебе буде така можливість там медійно чи якимось іншим чином? От мені здається, ти тут трошки зараз путаєш ідеологічну партію і партію віри в лідера, лідерського типу. Я не знаю партію Шарія. Ну, тобто я саму партію, як партію не ділася. Я зрозумів, ти маєш на увазі, що ти сказав, що люди ну, виходять не за гроші, а виходять ідеологічно. Так, да, дійсно. Ну, тобто я думаю, що в принципі так і є. Я просто саму партію не читала ні концепцію, ні програму, ну, якби, ні статут. Це все є в Мін'юсті, це можна подивитися. Тому таку, як саму партію... Крім того, що я про неї чула, я не знаю її спрямування. Але, на жаль, хоча треба було, щоб поцікавитися. Але я підтримую взагалі всі молоді партії, які намагаються рости чесно. Так? Не політичні проекти, які виникли там завтра, а ті, які люди починають розуміти і усвідомлювати ну, на місцевому рівні, що якщо вони зможуть щось змінити, якщо вони потрудяться в політичному напрямку. Тобто не просто да, там будуть чекати, а от почнуть дійсно брати активну участь в процесах життєдіяльня своєї країни. Я знаю Шарія, ну, звичайно, тільки по телефону заочно, пару разів ми з ним спілкувалися, були інтерв'ю, ми з ним так спілкуємося, ну, так, час від часу. Тому я можу сказати, що ця людина, в принципі, в нього є дуже багато позитивних рис, в ньому є свій характер. Я вважаю, що для лідера, для політика цього цілком достатньо, все решта научиться і набереться досвіду вже такого державницького, більш глибокого. Я вважаю, що партія має право на існування, має всі шанси на участь і перемоги в політичному житті України. Бажаю їй тільки успіху. Єдине, що тільки кажу, що щоб почитати дійсно хоча б програму, щоб я розуміла, і статут, тоді б я зрозуміла більше про партію. Дякую. І настав час прощатися. На жаль, час ефіру все ж таки в нас... дуже малого часу ефіру. Так що з вами був Дмитро Василець. Це була програма «Без протоколу». В нас в гостях була Надія Савченко. До зустрічі!